святого Йосафата обновим наші душі і серця і користаймось цієї великої ласки з неба. Святий Йосафат не тільки є узором усіх чеснот для нас, для духовних і світських, для молодих і старих, для працюючих і страждаючих, але теж від нього походить сила, що зціляє і скріпляє. Стараймося краще пізнати нашого святого, більшу честь йому віддати, як це було досі, користати з його великої сили у Бога, на його святу славу і на наше добро, дочасне і вічне.